Добрий день. Ми з України. Так, сьогодні буде невеличка розпаковочка. Ось таке замовлення у мене. Замовила я таку рослинку, як кислиця. У всіх мікрозеленістів вже давно є вона, а в мене немає. Вирішила виправити цю ситуацію. Замовила три види. Щось накладно. Три види кислиці. Ось така. Так, якщо я не помиляюсь, ось це зелена. Ось це зелена з фіолетовою серединкою. А ось це фіолетова. Самі листочки. Які квітки? Будемо дивитися, коли зацвіте. Ще замовила ось таку штуку. Огіркова трава. Теж хочу посадити трошки на квітки. Спробувати. Так, значить, такого, я думаю, одного пакетика мені вистачить посадити на квітки. От. У мене буде три кислиці. Я приготувала вже собі. Такі треба підписати, тільки грошочки, щоб я знала дещо. Ось, у мене буде три кислички, три ось такі. Зараз на світло. Ось, бачите, яка красота. І три ось такої огіркової трави хочу посадити на квітки. От, воно все їстівне. І сама рослина, і квітки. Точно так же і кислиця. І квітки їстівні, і листочки. Ось хочу таки зробити собі їстівні квіти. Висаджу. Ну, не знаю, скільки треба буде чекати. Напевно, що довго, тому що тут в мене такі, як цибулиночки малюсінькі, кислички. Коли вони прокинуться, як вони будуть рости, я їх, звичайно, поставлю на світло під фітолампи. І будемо дивитися, що буде далі. А оце все піде на мікрозелень. Так. І ще дуже мене здивували мій улюблений інтернет-магазин, там, де я завжди замовляю, значить, насіння на мікрозелень. Я замовила, зараз не знаю, що це таке. Ага, замовила ще ось теж огіркову траву барагу на мікрозелень. Ще ось 100 грамів, бачите, такий пакетик величенький. От, я, звісно, надіюся, що вона мені сподобається. Всі дуже про неї так гарно кажуть, але я ще не спробувала. Це перший раз її. За все время, що я займаюся цим, це буде перший раз, що я так. Так, ага, і ось, ще замовила портулак. Портулак не той, що у нас на городі росте, а портулак, який можна їсти. Кажуть, дуже смачний. Схожий на шпинат. По смаку схожий на шпинат. Це на мікрозелень. От. Теж буду пробувати разом з вами. Ще я його не саджала, але мені його дуже хвалили. Так, значить. І ось мені подаруночок до цього всього. Дивіться. Подаруночок в мене пішов зелений редис. Ось такий непоганий, 50 грамів пакетик. І ось такий, що ж таке? Ось такий, дивіться, горох цукровий. Такий я ще, до речі, не пробувала. У мене вусатий є і є звичайний. От, а цукрового ще не пробувала. Кажуть, він дуже солодкий. Це теж на мікрозелень. 100 грамів ось мені подаруночок дали гороху. Ну, спробую.
Може, мені дуже сподобається, та я собі замовлю ще. Ось так. Кожного разу, коли я роблю замовлення в своєму магазині, мені якийсь дають подаруночок. Тому дуже вам рекомендую. Ось так. Значить, зараз будемо саджати кисличку і огіркову траву. Зараз я підпишу свої оці такі горшочки. Зараз підпишу і повернусь. Так, я тут трошки приготувалася. Підписала свої стаканчики. От. Приготувала ґрунт. У мене ґрунт мій. Як я його готую, в мене є там відео. Можете подивитися. От я роблю сама ґрунт. Значить, це суміш покупного ґрунта. Ось якусь паличку знайшла. Значить, покупного ґрунта, перліт, агроперліт, вермікуліт і кокосовий брикет. Розмачу кокосовий брикет і додаю. Ось такий ґрунт шикарний. Для своїх рослинок, які в мене кімнатні, для розсади я завжди роблю ось такий ґрунт. Так, зараз буду наповнювати свої стаканчики. В мене трошечки дренажу, є дірочки. От. Ну, вирішила я ще трошки дренажу докинути. Ось так, просто наповняю. Так. Ось так наповняю. Зараз всі наповню і повернуся. Так, ну що, поїхали. От у мене кислиця. Ця Iron Cross. Ось дивіться. Ось такі. Дві шишечки. Круді мишка. Щось зробила. Ну ладно. Такі дві. Ось я зробила два таких заглиблення. Ось такою штучкою. Тут навіть є розмітка. От на 5 сантиметрів отак от я зробила такі ямочки. Так. Зараз туди її вкину. Аж страшно її трогати. Я думаю, що треба ось так. Не знаю, я ніколи її не саджала. Це перший раз. Подивимося, що з цього буде. Я думаю, треба ось так. Оп, ушла. Так, і цю таки гострячком донизу. Може, ні. Інтуїтивно. Так, ось, покидала. Тепер ось так роблю. Притоптала. Значить, така кислиця одна в мене готова. Це, якщо я не помиляюсь, це зелена. Так, зараз ось таку будемо саджати. Так, поїхали. Наступна кислиця. Ось така. Господі. Папіліонація, коротше, якось не знаю. Ось, теж такі дві шишечки. Теж буду їх зараз. Отак от. Саджати. Оп. Все. Присипала. Зараз ще третя. І так, третя кислиця Triangularis. Якщо я вірно кажу, то вроді так. Тож дві такі шишечки, одна щось геть маленька. Чи вона обломана, якась, не знаю, може щось браковане дали.
Так, значить, нижньою стороною донизу. Ось так. І тут хоче падати. Якась кривенька. Так. Ось так. Висадила. Добре полью. От. І накрию плівочкою. Накрию, хай буде. Думала не накривати, то все одно накрию. Так, і зараз у гіркову траву. Так, тепер огіркова трава. Ось я зробила вже такі ямочки. Вирішила по 4 зернинки саджати. От, вдруг яка не цей, скажіть, не пролізе. От, а якщо пролізуть усі, то буде виживати найсильніший. Ось так. Зараз мені невдобно з камерою зараз. Покидаю насіння. Насіння ось таке. Таке. Я б не сказала, що воно дрібне, але я б не сказала, що воно дуже таке велике. Таке, як маленький соняшник, навіть ще менше. Ось таке. Добрий вечір. Ми з України. Ось такий в мене стілажик. У мене є два. Ось. Зараз знімаю. Пройшло два дні. Ось такий в мене датчик. Це показує, значить, температуру. Цю вологість. От. Щось ще. Навірно, время. Ну, да. Ось такий він. Так, пройшло два дні, як я посадила огіркову траву і кислицю. Поки що нічого немає, потіє. От, стоїть під фітолампою. Поки що ніяких результатів. Набираємося терпіння і чекаємо. А ще хочу показати, в мене тут, ось, виставила я вже на світло свою мері. Ось, бачите, яка вона? Ось така. Такі черв'ячки. Вон вже навіть розкриває листочки, якщо видно. Ось. Такі манюсінькі ще листочки. Виставила на світло, ще кое-які проростають. Десь проросло вже ось такі вже прямолисточки. Ось так. Буде тепер на світу під фітолампами. Доброго дня! Ми з України. Вітаю вас на своїй маленькій міні-фермі мікрозелені. Так, не знімала вже декілька днів, тому що, як ви розумієте, а ви розумієте, якщо ви з України, в нас немає світла. Немає світла, світло є декілька часів на день, поки трошки ми до цього привикли, зараз вже трошки ми включаємося в життя. Так, дивіться. Ось це м'ята. Бачите, м'ята тільки-тільки, ось бачите, тільки починає прокльовуватися. Вон такі біленькі точечки. Це, значить, росточки. Ось бачите, дуже м'ята туга. Ну, надіюсь, що все вийде і вона наростить дуже гарні листочки. Зараз без світла підсвічуємо, коли можемо. От, якщо це вночі в нас є світло, то вночі вона і підсвічується. От такі діла.
Сонця немає. І виходь сонце було, можна було б вікна пооткривати. Ну, коротше, справляємося, як можемо. Ну, начебто все добре поки що. От, такі діла. Це м'ята. Зараз покажу вам Мері. Так, дивіться, ось це Мері. Я раніше думала, що Мері така сама-сама довга. Саме довго прокльовується, просинається. От, як зараз видно, то м'ята ще довше. Ну, нічого, будемо чекати. Ось така Мері, бачите? Вже ще трошки буду знімати плівочку. Покажу під плівочкою вона в мене. Гарненька. Все добре, прокльовується. При тому, що температура була навіть 19-18 градусів, тому що світло як відключають, в нас ще й холодно стає, насос не працює. О, нічого, все буде добре, все буде Україна. Так, дивіться, не зважаючи на це все, ось дивіться, яка в мене вже Мері. От бачите, вже черв'ячки мої ті. От, стали ось такими вже листочки, дивіться, вже краса. Ось які. Ось така, без світла, без тепла. Мікрозелень росте, ну, вона ж українська. Ось бачите, які гарні листочки. Вона українська, тому їй нічого не страшно. Ось така краса. Це щавель кровава Мері. Буде дуже гарний, як підросте. От. Я ще поки тут те все посадила цибульку ось. Це перша партія, буде ще одна. Поки що вона під підсвіткою в мене. А потім я повиставляю на підвіконня. Вона трониться добре, так вся. Ось бачите, вже пішла рости. Вона вся трониться, вся проросте, тоді я її виставлю на підвіконня вже. Вже не буду її підсвічувати. Ось так. Так, ось моя, значить, кислиця і бараго на квіти. Та що я хочу бараго, щоб квіти отримати. Ось, бачите, ще нічого немає. От, ніяких росточків, нічого не бачу. Ну, будемо чекати, поки воно ще... Поки воно проклюнеться, поки виросте, це ще ж треба трошки часу. Ще під плівочкою. Ось бачите, як спітніла. Ще під плівочкою, поки не побачу росточки. Як побачу росточки, я плівочку зніму. Ось так. Так, значить, поки ж я ще не знімала. От, в мене вже ось який горох. Бачите? Ось такий шикарний горох. Ось, бачите, вже я його виставила на світло, вже він проріс у мене. От, поставила на світло. Для гороха, для соняшника і, ну, для, значить, майже для всієї мікрозелені, от, хватає ось такого світла. Бачите? Це... Денне світло, звичайне. Ось, їй достатньо. Головне, щоб були оці, оця, навіть не знаю, як вона правильно називається. Ну, зрозуміли. Головне, щоб відбивалося світло. От, і такий стілажик, щоб було правильна відстань від світла до зелені. От. Тоді вона буде добре рости. От. Для бебі-листа, для листа, для всього такого, то, звичайно, потрібен ось такий, ось таке фіто-світло. От. Тому що без нього листа не буде. Мікрозелень буде. Так, ось дивіться, я ж посадила, значить, цей... Ой. Ось, спеціально взяла насінням
Портулак. Портулак овочний він називається. Так, ось я його посадила, бачите, ну щось поки що таке, ну і насіння ж дрібне. Поки що таке. Такі манюня-манюня, будемо дивитися, що буде далі. Я його не саджала, це перший раз. От. Кажуть, дуже смачний. Я навіть не пробувала, не куштувала. Ну, з вами виростемо, покуштуємо. Надіюсь, це вийде. Це ще горошок сюди поставила один, бачите який? Ну, такий красавчик горошок. Ще він навіть не позеленів, такий жовтенький. Нічого, скоро позеленіє, як піде, буде гарний. Так, значить, сьогодні буду замочувати насіння соняшника. Ось буду замочувати. Значить, замочувати буду на ніч. Всю ніч буде замочувати, буде насичуватися кислородом, якщо буде світло, звичайно. От, я вам вже показувала там в минулих своїх відео, можете подивитися, як я це роблю, що для цього потрібно. От, це я заказала новий, я ще такий, бачите, ось мусора куча. Ну, воно все повспливає, я беру. Цей такий я ще не саджала. Це новий, бачите, це в мене в основному пузанок, а це я не пам'ятаю, як він називається, ось такий. Дрібний, спробую, трошки дрібніший. Пузанок, він дуже, звісно, класний листок розкриває, великий такий. Але він зараз дорогий, дорожчий, цей дешевший. Ну, воно і видно, бачите, скільки мусору. Ну, нічого. Я все повибираю. Значить, замочу, будемо дивитися. Надо, я гляну, як він правильно називається. От. Для мікрозелені є декілька видів насіння, яке використовується саме в мікрозелені. От. Ну, і соняшника. От. Ну, найгарніший, звісно, пузанок, але він дорогий. Зараз. От, спробую цей. Якщо він буде не хуже, буду заказувати його. А якщо поганий вийде, то й не буду його. Але буде мікрозелень, буде, звісно, дорожче. Ось така насінинка. Спробуємо. І сьогодні ще буду висаджувати редиску. І гірчицю. Редиску і гірчицю буду висаджувати сьогодні. Такі діла. Так, ще ж не показала вам, тут вона в мене в темноті, огіркову траву. Теж я її ще не пробувала, будемо разом куштувати. Ось така, бачите, вона схожа на соняшник. Ось, хоча насіння таке дрібне, менше. Але бачите, який росток. Будемо дивитися, як буде далі. Кажуть, вона зі смаком огірка. Покуштуємо. Якщо, ну, проростає довго, довше, звісно, ніж соняшник. Але якщо на смак вона гарна і всім сподобається, то будемо, чому б ні, будемо ростити. Так, значить, дивіться. Редис буду сьогодні саджати. Та що таке? Так, значить, санго. Тут повинно вистачити на один раз. У мене ще є. Залишилося. Так. China Rose. China Rose – це, ну, як ви розумієте, чайна роза. Дуже красива така рожева. Зелений редис. От. І редис Red Coral. Червоний. Червона ніжечка. Теж дуже класний. Так. І гірчицю. Гірчицю білу. Ось таку. Тож вона така цікавенька. І звичайну. Звичайну і білу. От, в мене ще є червона, але червону не буду сьогодні саджати. Ну, вона червона, вона така фіолетова, така ніжна. От, я її саджала
не пам'ятаю, минулого року. А, і в цьому році в мене була, я знімала в теплиці. От. Така. Інтересна. Так, ну, все, приступимо. Так, значить, посадка все як завжди. Водичка з перекисом водню. Значить, сюди я десь столову ложку наливаю. От. Замочила коври. Помокли вони в мене трошки. Трошечки віджала. Не сильно. Так, щоб з них не тікло, але щоб вони були і не сухі. От, щоб вологі були. І зараз засію. Як засію, я вже знімала. Норму посадки, все таке інше. От. Так що можете подивитись. Зараз я буду сіяти двома руками. Так невдобно. От. Зараз це засію. Так, дивіться, засіяла. 12 в мене получилося лоточків. Значить, 6 гірчиці по 3 різного виду. Різного. І 6 редиски. У мене 4 різні види там. Коякі по 2. Санго 2. Санго дуже красива. От. Ну все. Зараз покладу груз зверху. Вже все оброблено. Зверху кладу груз. І на пророщування. Як буде проростати, я зніму. Так. До речі, про лайфхак. Про світло. В мене є такий лайфхак. Зараз покажу вам. Ось, бачите, як світе? Світе, оця одна лампочка мені освічує всю ванну кімнату. От, лайфхак робочий. Зараз покажу вам, що за лайфхак. Всім рекомендую, попробуйте. Зараз без світла дуже тяжко. Ось такі лампочки в мене зараз повсюди, по всьому дому розставлені. І дуже класно. Ось і в туалеті, і в таких містах, де це все потрібно. В кожній кімнаті, в коридорах, везде в нас є такі лампочки. Зараз розкажу. Так, значить, дивіться, ось цей лайфхак. Значить, світодіодна лампочка. Замовляли в інтернеті. Ось такі світодіоди. Значить, дві батарейки, скріпочка і ця ізолента. Ось дивіться, з лентою перемотано. Значить, тут скріпочка для того, щоб замкнути контакт. І ось світодіодна лампочка. Чудо. Працює дуже довго. Ось така штука освічує. Навіть на вулицю можна посвітити. Тут в мене асистент. Асистент, можна вас? Та ти що? Ось такий асистент чуть мені не з'їв лампочку мою. Ось так от. Пробуйте, користуйтеся, дуже годний лайфхак.